Ефір є. Так, секунду, чекаємо. Чекаємо. Зараз підключиться Фейсбук. Все, ми в прямому ефірі. Ну що, добрий день всім, хто нас дивиться. Дякую всім за те, що ви знайшли час і прийшли сьогодні на вебінар. Мене звати Антон, я фахівець з логістики питання Logistics, а також зі мною пан Олександр, який є нашим гуру з складських послуг. Приємно познайомитися, всім доброго вечора, доброго дня, в кого який час. Для тих, хто з нами ще не знайомий, ми хочемо трішки про нас розказати. Давай, почну я. Перше, це питання Logistics. Що за компанія? Це 3PL-компанія, яка працює з 2015 року і спеціалізується саме на складських та послугах та міжнародній доставці товарів з України до Китаю, з України та Китаю до США, Канади, Німеччини, Великобританії, а також такі мої улюблені країни, так, це Японія і Австралія. Навіть були кейси з Пакистану і Індії. Я так зрозумів, улюблені, тому що там були цікаві кейси, так? Так, так. Да, ми в питанні Logistics маємо понад 8 років досвіду роботи з Amazon. Ми знаємо, як працювати з вантажами Amazon, ми любимо з ними працювати. І з нами люблять працювати 127 наших великих компаній, включаючи агрегаторів. О, це дійсно класно. Ми вміємо працювати з різними митними режимами, що включають такі як експорт, імпорт, транзит, реекспорт, реімпорт, тимчасовий віз і вивіз товарів фактичний. Також у нас є досить поширена мережа складів по США, це Нью-Джерсі, Каліфорнія, Техас. В Канаді ми представлені в Британській Колумбії та в Онтаріо, та в Великобританії у нас склад в Лондоні. Круто, круто. І тоді я також про логістику. Доставляємо вантажі усіма видами транспорту, які тільки існують на теперішній час, це море, авіа, авто. В тому числі ми робимо і мультимодальні складні транспортування. Також бажаємо колись перейти на ракети, дрони і все інше. Ми нещодавно випустили в реліз нашу нову CRM-систему. Ми її вже випустили там кілька місяців тому, але ми постійно доробляємо нові функції. І це, я впевнений, ця система – це те, що допоможе Amazon-продавцям економити їхній час, ресурси і пришвидшувати комунікацію. Ну так, і тоді я закінчу. Ми добре вивчили потреби наших клієнтів і також наші сервіси. Це набагато більше, ніж просто складські послуги та доставка. Ми можемо зробити прям юніт-економіку, розрахунок економіки на одну одиницю, на пів одиниці, на вагу, на обіг, на все, що забажаєте. Також і по складських послугах те ж саме. Можемо зробити на місяць, на день, на рік і на більше. Да, і це дуже круто, і ми в цьому, наша унікальність і наша перевага, і ми зараз побачимо, як ми всі перейшли вже в новий рік, у 2024, вже 2 місяці пропрацювали, і ми вже всі зіткнулися з тим, які нові фі запровадив Amazon, і як з ними працювати. Так, сьогодні це тема нашого вебінару, так, у багатьох зараз виникло питання, мені здається, навіть багато питань. І сьогодні ми допоможемо вам знайти відповіді і розібратися у всіх тонкощах нововведення Амазону. Так? Отож, тема нашого сьогоднішнього вебінару – Amazon FBA в 2024 році. Чого чекати, як оптимізувати витрати і мінімізувати ті ризики, які зараз існують. Їх зараз, мені здається, супер багато. Що скажеш? Так, це дійсно круто, і потрібно розуміти, як мінімізувати ці ризики, і ми підготували саме матеріали, що допоможе продавцеві мінімізувати ці ризики із новими нововведеннями Амазону. І зараз ми будемо з цим розбиратися. Ну, мені здається, для початку, щоб розібратися в тому, що відбувається, ми б хотіли показати вам нашу CRM, яку ми запустили і яка розроблена виключно для наших цінних клієнтів. Можемо ми це показати, так? Так, звичайно. Я б з радістю провів презентацію, показав, які ми нові
нововведення додали до нашої CRM-системи, і це ще не кінець, ми туди ще плануємо. Він не виробився? Ні, зараз звук є, коли переходимо на робочий стіл, звук зникає. Добре, чи ми можемо розповісти, чи показати всю інформацію, розповісти, що є, без показу, чи на наступного разу вже показати, тому що, як ти бачиш, у нас зникає звук, коли ми включаємо захват екрану. Так, звичайно, ми можемо розповісти основне, що у нас є, це те, що ми в одному місці зібрали все, що потрібно для селера, тобто ми пішли повністю від Google таблиць, ми зібрали у нас всі деталі по складській обробці вантажу, тобто нам можна відправити вантаж в наші CRM, подивитися, на якому статусі ваш вантаж. Ви можете там нам вказати, коли, що і як зробити з вантажем, який код поклеїти, на який вантаж. І це все можна зробити в нашій CRM-ці. Можна також відслідковувати ваші відправки, які йдуть із нашого складу. Тобто ви можете зайти в CRM-ку, подивитися, які вантажі були відправлені, там, який статус їхньої відправки. Можете поглянути статуси по треках від там, USPS, UPS, FedEx, DHL, як ці поштові служби доставляють ваш товар на Amazon. Тобто ми старались максимально бути прозорими для наших клієнтів і щоб показати максимальну кількість інформації. Також ми доопрацювали модуль FBM ордерів. У нас можна із CRM інтегрувати її із іншими платформами і відправляти FBM ордери, там, які отримуємо з Amazon та з інших платформ. Також ось наше нове доопрацювання – це логістична частина. Тобто в нашій CRM-системі видно всі логістичні шипменти клієнтів. Там ви відправляєте з Китаю в США, з, не знаю, з Франції в США. Із всіх країн ми можемо відображати, на якому статусі ваш вантаж, де він, чи він розмитнюється, чи він вже в порту прибуття. Ви можете завжди його відслідкувати. Плюс це як бонус для клієнта, це якийсь такий цікавий, досить аналітичний тул, тому що клієнт може зібрати інформацію, який обсяг вантажу він відправляв через нас, скільки він безпосередньо може одразу побачити, скільки його вантажів зберігається у нас на складах. А ще досить важлива штука – це те, що він завжди бачить свої інвойси в одному місці, і він їх там не губить на пошті чи ще десь. Він може завжди їх побачити у нас в CRM-системі. Тобто я вже її класав, насправді, мені дуже сподобалось. Більше сподобалось тим, що, перше, мої клієнти можуть бачити рух вантажу повністю з усіма статусами, там транзитію, експорт, імпорт, як, де саме знаходиться. Це раз. Друге, що я хотів би сказати, що саме коли вантаж прибуває, весь вантаж потрапляє на склад, якщо він залишається, весь вантаж потрапляє на склад, і клієнту взагалі насправді нічого робити не потрібно, крім інтеграції з кабінетом, де буде бачити так. Всі асіни, все. Для того, щоб все відображалося з малюнками, як необхідно, так?
Тобто для клієнтів я можу сказати, що можна прощатися з ручними якимись завданнями, тому що все можна інтегрувати і робити в одній CRM-системі. Правильно я розумію? Так, ми максимально намагалися прибрати ось таку, знаєш, рутинну роботу для клієнта, що там десь скачати лейбли, ще щось. Ми інтегрувалися з Амазоном, щоб це все можна було робити автоматично. Тобто можемо сказати, оскільки у нас є певні проблеми з звуком, коли ми переключаємося на екран, що це була демо-версія. Ми покажемо більш детальну версію незабаром, там, мені здається, завтра чи післязавтра, так, коли налаштуємо звук на цьому на екрані. Але я можу сказати, що надайте своїй команді простоту використання платформи, яка їм сподобається, тому що, мені здається, коли все є у логістичній компанії в одній CRM, це, ну, взагалі дуже класно, тому що і логістика, і склади, і відправки, і інвойси, і шипменти, на якому вони статусі, як вони знаходяться, FBM-ордери, ну, мені здається, коли це все в одній системі. Тобто, ну, добре, можна ще спілкуватися іноді, коли там буде занудно, але вже спілкуватися з менеджерами і можна все відправляти виключно в CRM. Ну. А саме важливе, що ця система спеціально розроблена нами під наших клієнтів. Тобто там немає зайвих функцій, там немає різного нагромадження матеріалів, які не потрібні в CRM-системі. Там лише те, що потрібно нашим клієнтам. Добре, і ми хотіли також показати вам певну презентацію, але з певних проблем технічних ми її не можемо показати, але можемо поговорити, так, про неї? Так, ми можемо поговорити про зміни, які Amazon запроваджує у 2024 році, і вже ці деякі зміни пішли, ну, не в реліз, зайшли як в реальність нашу. Вони почалися з 5 лютого, коли Amazon підняв фі на ремувал ордери та підняв свої фі на опрацювання вантажів, вхідних вантажів. Також 15 лютого Amazon підняв вартість зберігання вашого інвентаря. Якщо він зберігається там довго, наскільки я знаю. Так, так. Для інвентаря, який зберігається більше 271 дня. З 1 березня ми вже знову ж таки застали цю зміну. Amazon представив Inbound Detect Fee. Це воно розповсюджується на вантажі, які потрапили не на ті склади, на які мали потрапити. Це я більш детально розповім трішки пізніше. А, тобто це лайфхак, який користувалися раніше, так? Так, так, це саме цей лайфхак. І 1 квітня підняття вартості за використання хранилища, зберігання вашого вантажу. І 1 червня підняття вартості і зміна взагалі процесу опрацювання повернень. Але більш детально я б хотів би розповісти зараз саме про зміну вартості використання зберігання. Для площадей Амазона для зберігання. Да. Ага. Тобто всі ми знаємо, що Amazon – це цікава компанія, яка любить заробляти, і всі люблять заробляти, але Amazon це робить по-своєму. Вони останнім часом змінили саму градацію сітку. У них раніше там вартість зберігання була 0,87 за кубічний фут, але зараз вони сказали, що окей, ми зменшуємо вартість до 0,78, але під цим зменшенням вартості насправді криється підняття вартості, тому що вони змінили самі градації. Тобто там було на довший період, а зараз вони зробили меншу вартість на коротший період. Але потім вони зробили меншу вартість на коротший період, але з майбутнього періоду, та, наприклад, з 22 тижнів, ваш приріст постійно збільшується, приріст вартості зберігання. Там, з червня він вже 1,22 за кубічний фут, з липня вже, якщо, наприклад, ви завезли свій товар на вантаж в січні, то з червня у вас вже не буде стандартна ставка за зберігання вантажу. Так, так, так. Ви вже будете платити там повищену ставку 1,22. Якщо це вже липень, то буде 2,04. І
в грудні ось ця ставка буде сягати 9,88. Тому що ми ж пам'ятаємо, що у Амазона є високий сезон з жовтня по грудень. Там звичайне зберігання тарифікується як 2,40 за кубічний фут. А враховуючи всі storage utilization fee і inventory storage fee, це буде 9,88. Добре, давай покажемо цю таблицю, щоб люди нагально прямо розуміли, про що йде мова, і потім зараз будемо далі розповідати її. Ось як вона виглядає. Подивіться, будь ласка. Напишіть нам в чат, будь ласка, плюс, в кого звук є, щоб ми зрозуміли, що звук працює. Прекрасно. Тоді ми можемо говорити саме про тарифи на зберігання. І якщо порахувати вартість зберігання одного контейнера на складах Amazon із січня по грудень, то це буде складати 75 тисяч доларів. Це досить така вагома ціна, враховуючи, що наш проб-центр по нашим ставкам, ми б тарифікували це лише 15 тисяч доларів на рік. Раз. Так потрібно було краще чути тепер. Так, добре. Слухайте, ну і тоді в мене питання. Якщо в нас вже запрацював звук, то, можливо, ми перейдемо на кабінет і покажемо вже кабінет так, як він повинен бути, так? Так, це було прекрасно. Так, пане Олександр, тоді ось вам кабінет. Вас чутно чудово, мені вже передали, тому прошу вас, показуйте кабінет. Так. Що у нас є у нашій CRM-системі? Це, як і будь-яка CRM-система, ми відображаємо дашборд, як ми працюємо вантажі, на якому статусі знаходиться кожен шипмент. Наприклад, у нас зараз є доставлених 7 шипментів для цього клієнта. Ми переходимо просто і ми бачимо всі шипменти, ось на які склади, скільки було доставлено, скільки отримано. І можемо там відкрити кожен шипмент і подивитися, що було доставлено. І більш детально по кожному шипменту. Ось на кожному дашборді видно там, які були inbound шипменти, можна подивитися, які були outbound шипменти. Також можна переглянути FBM ордери, якщо клієнт продає через FBM. Всі клієнти можуть переглядати свої інвенторії в одному місці, можуть переглядати там, фільтруючи склад, переглядаючи, наприклад, які товари є, зберігаються в Онтаріо, скільки їх, які в Нью-Джерсі, скільки таких товарів. Тобто клієнт має більш прозрачну, прозору картину, те, як і де його товари зберігаються. Також клієнт може просто скачати весь свій сток в окремий Excel-файл, звести все. Можливо, він має свою систему якусь обліку, там внести це в свою систему обліку. Ну, я вважаю це зручним. Потім клієнт може власноруч робити inbound, ой, забув розповісти. Клієнт може з'єднати свій аккаунт із Amazon. У нас є розділ інтеграції. Ось клієнт може перейти, законектитись з Amazon і загрузити всі свої товари із Amazon, щоб не створювати там вручну товари, не робити рутинної роботи, просто приєднався до Амазону, скачав свої товари і все. Ось вам щастя.
Так, у нас ще є inbound шипменти, клієнт, який їх може створювати, це шипменти, які йдуть до нас на склад. Він може обрати склад, вказати кількість, і ми вже бачимо цей шипмент. Потім outbound – це ті шипменти, які клієнт там відправляє від нашого складу на Amazon чи ще кудись. Ну, це клієнт може завжди зайти, подивитися, коли, який він шипмент робив, скільки відправив, скільки після того шипменту товару залишилось. Ну, тут максимально прозоро. Тобто, я правильно розумію, що клієнт буде тепер бачити взагалі все, що відбувається на складі в одному там системі, правильно? Так. Скільки у нього залишилось, скільки відправили, якусь аналітику, і скільки відправилось архів і все інше. Тому що я більше працював в системі саме в логістиці, я знаю, що там в логістиці також є, але якщо все підключається і ну, інтегрується разом, ну це ж взагалі просто чудо. Так, основна ціль була зробити для клієнта таку екосистему, коли йому не потрібно відкривати багато різних там таблиць, звіряти все, щоб він все в одному місці мав. Ну і спілкуватися знову ж таки ж там з диким. Ну тобто, ми знаємо, що можна там взяти умовно логістику однієї компанії, взяти склад у іншої компанії, спілкуватися там з десятками підрядників, а інший склад у іншої компанії, і в тебе 10 чатів, все інше. А тут, ну в принципі, я все бачу просто в одній системі, і все це можна прям робити, не виходячи з телефону. Так, ось клієнт може замовити собі доставку вантажу з Китаю, чи ось як в даному випадку з Парижу до Лондону. А ми здійснюємо цю доставку вантажу. Mm-hmm. Коли вона ось отримує шипмент, де там delivered, то цей вантаж буде відображений у нас уже на складі. Тобто ми даємо клієнту максимально прозору картину і послугу під ключ. Ми зробили його логістику, потім ця логістика перекочувала до нас на склад. Угу. Дуже класно, дуже класно. І мені здається, ще є щось, чим я можу продовжити? Ну, в цілому, це лише, так знаєш, верхівка айсбергу всіх функцій, а детальніше клієнти зможуть самі ознайомитися в нашій CRM-системі. Це дуже класно. Я б, чесно, я буду ввечері клацати сьогодні. Добре, а що я хотів ще також показати, ну, минулий ще слайд, який ти показував, да? Про це, що... Якщо ми бачимо, що є така екосистема для клієнтів, яка підпорядковує все, склад плюс логістику і показує взагалі все, що відбувається, да, зі стоками клієнтів, і розуміючи той слайд, який ти зараз показав, в тому, що зберігання на нашому складі, якщо рахувати за весь рік, буде коштувати умовно при такій же об'єму вантажу 15 тисяч доларів, а зберігання умовно на Амазоні весь цей сток і в там на протязі року буде коштувати 75 тисяч доларів. Ну, мені здається, це прям очевидно, що клієнтам потрібно робити в даному випадку. Насправді, знаєш, є одна проблема. Це очевидно там людям, які слідкують за змінами на Амазоні, людям, які переглядають зміни. Але є люди, які, для яких ці зміни стають не просто... Вони не є очевидними. Вони для них потім настають реальністю, коли Amazon уже починає списувати кошти. А, коли отримуєш інвойси. Так, я зрозумів. Тобто, мені, наскільки я розумію, цей слайд – це перше нововведення Storage Fee, правильно? Так. Тут ось два основних нововведення. Це за використання зберігання і ось за довготривале зберігання. Тобто вони більш-менш схожі, але при тому ось у нас більше 22 тижнів і постійно приріст. Більше 181 дня і постійно у нас відбувається приріст додаткового фі там до 0,78. Угу. Ми будемо дораховувати в залежності від того, скільки ми зберігаємо по часу і скільки зберігаємо по об'єму, ми будемо дораховувати певну ставку. Правильно я розумію, тут я бачу розрахунок іде на 1800 кубічних футів. Це скільки палет, ну ж так, щоб розуміти? Це контейнер 40 футів? Це один 40-футовий контейнер. Хайкюб простий? Хайкюб. Тобто збільшений 40-футовий контейнер, так? І ми бачимо, якщо я все правильно розумію, що тут у нас сказано 0,7 доларів зберігання за кубічний фут. Тобто за весь вантаж ми будемо брати ось таку суму. І вона просто... Однаково на весь рік, так? Тобто з цього рахується, щоб клієнти чи глядачі нас розуміли, що це не за одну палету, не за пів палети. Чекай секунду. Угу. Все, а мені тут підказують 30 палет. 30 палет, тобто все, добре.
Далі, якщо ви будете зберігати на Амазоні ту ж саму кількість, тобто насправді в нас є клієнти, які кажуть: Антон, відвези мене напряму на Амазон, будь ласка, цілий контейнер. Де взагалі-то питань нема, але отримуючи потім, ну, тобто я можу все дати, але я завжди попереджаю клієнта, чи ви бачили нововведення, чи ви згодні з цим, чи ви розумієте, що у вас, які проблеми можуть бути, да, там, а це ж не єдина проблема зберігання на одному складі, тобто це ж може бути інші проблеми, блок акаунту, так? І потрібно вивозити весь вантаж, який коштує просто як всі гроші цього світу, так? Ну, коротше, там прям купа питань є, якщо завозити цілий контейнер. Але мені здається, це інша тема для розмов. В даному випадку, з того, що я бачу, 15 тисяч доларів проти 75 тисяч доларів, або у вас вантаж продається за півмісяця, цілий контейнер, і тоді у вас питань взагалі нема, або потрібно використовувати склад і робити все прям правильно, так? Бажано не за півмісяця, а за півроку. Все, що більше, ніж півроку. Амазон не любить довготривале зберігання. І вони ось цими фі своїми показують, що нам подобається, коли вантаж в обороті. Рухається, рухається, так. А якщо вантаж не рухається, то, будь ласка, доплатіть. Ну, ми розуміємо, що Амазон – це маркетплейс, де продають товар, а не зберігають товар. Добре. А що в тебе ще є розповісти? А ще у нас цікавих нововведень є зміна по опрацюванню ремувалів. І low inventory fee. Це взагалі low inventory fee, це те, чого раніше не було. І там є цікава формула, як він вираховується. Береться історія продажів вашого товару за попередній період. Є довготривалий період, там 90 днів, і короткотривалий, здається, місяць. І Amazon дивиться, наскільки тижнів вам, наскільки днів, точніше, вам залишилось продавати цей товар. Якщо у вас не вистачає стоку товарів на продаж там менше місяця, то Amazon на кожен юніт буде додавати low inventory fee в залежності від того, скільки днів залишилося ще до аутостоку. Тобто, можна ще таке питання? Крім storage fee, до цього ще може умовно прибавлятися і low inventory fee, level inventory fee, так? Да. І, можливо, ще щось інше, крім так, цього. Так. Ага, добре, цікаво. Тобто, тут багато – це погано, мало – це погано. Потрібно, знаєш, знайти якусь золоту середину і підтримувати постійно сток товару на Amazon. З цим low inventory fee це пов'язано з тим, що Amazon, вони себе позиціонують як компанію, яка доставляє завжди вчасно. І low inventory fee спрямований на те, що Amazon розподіляє свої вантажі на кілька складів, на кілька розподільчих центрів. І щоб товар не закінчувався там на одному розподільчому центрі, і їм не потрібно було умовно з Каліфорнії доставляти вантаж в Пенсильванію, то вони кажуть, довези, будь ласка, вантаж, ми поділимо цей вантаж по своїй мережі, і в тебе завжди буде, і в нас завжди будуть класні сроки доставки вантажу до клієнтів. Ну, про це ж там є окрема тема, коли зараз, хто знає, Amazon вже не приймає весь вантаж на один склад, він розподіляє ще на більшість складів. В тебе тут є про це чи ні? Так, так, у нас є ще ось це inbound defect fees, тобто Amazon розділив кілька речей також. Вони не хочуть, щоб клієнти самі завозили на один свій вантаж на один склад. Тому за замовчуванням Amazon зараз ставить, що розбиває шипменти, що ти одразу маєш відправити свої товари на 4 склади. А якщо ти відправляєш не на той склад, куди потрібно, ти маєш доплатити фі. Тобто ти робиш яким чином? Це був раніше, мені здається, такий лайфхак, коли тебе сказали там на 3 склади раніше було умовно, і ти завозиш все на один склад, і ніяких питань нема. Мені здається, це не дефект фі, а плейсмент фі. Да, плейсмент. Так, fee. Так. Коли ти завозив все на один і такий, ну, шипмент є, хай приймають, апойнтмент є, а там вже скільки завіз, питань взагалі нема. Але глядачі повинні розуміти, що Amazon це робить для того, щоб розподілити географічно вантаж,
щоб потім зменшити свою нагрузку географічну на розподілення цього вантажу. Тобто ви не просто там довезли в Нью-Йорк, так, і біля Нью-Йорку в 4 склади там роздали. Ні-ні-ні, це може бути умовно з Нью-Йорку там майже в Даллас, там то кудись ближче, а далі вони самі вже доставлять. Тобто це прям нормальне розподілення. Тому мені здається, зараз, мабуть, і є таке питання стосовно того, що контейнер, мені здається, ти напряму на Амазон навіть на один на склад не поставиш. Ні, то може Амазон може розподіляти тебе на різні склади. Mm-hmm. Цікавенько. Цікавенько, добре. Ну добре, і якщо я правильно розумію, скільки він дає за це placement fee? А тут в залежності від розміру та ваги вантажу, ось ти можеш поглянути, що mm-hmm. там більше ніж 16 унцій, менше ніж 16 унцій, це малий стандарт вважається, від 0,21 до 0,3. Це юніт? Так. Це за юніт? За юніт. Тобто в мене є контейнера там 200 тисяч юнітів? І буде прям нормально, я зрозумів. Добре, цікаво. Амазон заробляє, продовжуємо. І тоді, якщо ми розповіли про placement fee, можливо, тоді про defect fees. Так, у нас ще є defect fee. Амазон їх теж змінив. І вони у нас теж там fee за те, що ти доставляєш на неправильну локацію, ти будеш за кожен юніт там доплачувати. То насправді вартість доплати досить невелика, там 0,04 до 0,07. Але все одно це неприємно, знаєш, на кожен юніт потрібно буде доплатити. Тобто правильно можеш пояснити, що ти сказав на неправильну локацію. Тобто якщо placement fee, це в тебе відкрили 4 склади, коли потрібно доставити, а ти доставив на один все, так? А defect fee ти взагалі не на свій адрес навіть доставив, так? Дивись, placement fee – це ти власноруч. Amazon тобі пропонує кілька локацій на доставку. Але ти кажеш, що я буду все одно ставити на одну локацію. Ти можеш вибрати, що я буду доставляти на одну локацію, але при цьому Amazon тебе зачаржить ось цей fee. Так. А є ще доставка не на ту локацію. Тобто Amazon тобі розбив ці шипменти, але ти все одно доставив куди захотів. Навіть не тоді, куди він сказав. Тобто, так. Я розумію, placement fee це тобі розбили на 4 адреси. Ти взяв LTL, умовно, назначив appointment з однією адресою і доставив весь вантаж на одну адресу. А defect fee тоді, я розумію, що це ти взяв вантаж іншого, умовно, клієнта, який їде на найближчий склад, і доставив вантаж також свій, там, умовно, з цим appointmentом. Майже так. Placement fee – це на одну локацію. Так, я розумію, розумію. Так. Defect fee – ти можеш на кілька локацій, але ти все одно доставляєш не на ті локації, на які потрібно. Все, я зрозумів. А що ще, пане Олександр? Та насправді всі fee, їх потрібно, знаєш, вникати і переглядати в залежності від свого товару, накладати його на реалії свого товару. Тому наші клієнти, та й не наші клієнти, всі клієнти зможуть ознайомитися із цими fee на нашій платформі в Facebook Simple Agency. Ви можете там скачати, передивитися нашу детальну інфографіку або задати нам запитання, як це працює, і ми з радістю вам відповімо. А, до речі, там же так, є у нас хелп-центр. Так. Де все вказано в кабінеті, дійсно. А переключаємось на екран повний, так? Так. Так, ми повернулися. Добре. Тобто, давайте скажемо так, що якщо правильно розумію, з додатковими зборами вартість зберігання може зрости з 0,78 доларів США, так? Ну, яким там умовно пропонує Amazon зараз. До 9,88, майже 10 доларів США за кубічний фут так. На місяць. Тобто щорічні збитки можуть сягати більше ніж 50 тисяч доларів, так? У випадку, якщо ви не зберігаєте на якомусь іншому складі, ніж Amazon. Цікаво. Тобто в нашому, в моєму розумінні, наш склад, наскільки я знаю, пропонує ціну, тобто стабільну ціну, так, на зберігання, починаючи від 0,7 доларів за кубічний фут, без якихось інших там long storage fee, тобто без сюрпризів протягом року. Тобто у вас стабільна ставка без там підвищення в Q4, без там пониження в Q1, там інше. Ага. Все, дякую, пане Олександр.
Також я хочу звернути вашу увагу, що починаючи з 1 лютого 2024 року буде суттєво оновлення політики автоматичного закриття для відправлень товару. Тобто ми послухали тебе як склад, тепер моя черга. Тобто політика автоматичного закриття для відправлень товарів на Amazon. Зверніть увагу на такі певні зміни. Перше. А внутрішнє відправлення, тобто зашипмент створений в адресу США. Тобто там умовно, як всі, як зараз всі звикли створювати шипменти. Ти везеш з України, створюєш шипмент зі нашого складу на найближчий Амазон, куди є. Чому? Тому що розконсолідація контейнеру чи вашого власного контейнеру відбувається все одно на нашому складі. Десь його потрібно відкрити, замовити машину, доставити. Тому що, як ми зрозуміли від пана Олександра, і як ми знаємо, в принципі, на один склад вас доставляти, ну, тобто Амазон не дасть. Добре. І саме такий внутрішній шипмент між адресами може бути скільки протягом 45 днів після дати створення. Можливо, для якихось відправлень це реально ще робити, так? Умовно, там авіа з Китаю, швидке море, можливо, з Китаю, так? Але в розумінні ми не можемо цього зробити, наприклад, зараз з України в США. Знаючи, яка в нас ситуація певна на кордоні, так, це буде дуже складно, мені здається, в 45 днів вкласти. Це як ходити по лезу. Ну так, так. Тобто, і тим паче, якщо це шипмент, який умовно там, ну, якщо підрахувати збитки, так, перші, які клієнт може отримати, дивись, це може бути партнерка, тобто це куплена партнерка, за яку клієнт вже сплатив. Вантаж прибув невчасно, плюс ще одна партнерка. Це, ну, перша категорія витрат, яка є. Друга, цю партнерку потрібно поклеїти на коробки. Тобто це прийом всього контейнера, розпалетування, поклейка кожного коробки. Палетування, якщо це LTL, не палетування, якщо це не LTL. Потрібно зняти старі наклейки. Ну, тобто це друга стаття, яка може виникнути. Добре. Міжнародні відправлення, тобто за межі США, так, відправлення мають надійти протягом 75 днів після дати створення. Так? Тут ми повинні розуміти, що, наскільки я це розумію, тобто ви ставите адресу доставки там умовно за межею США, тобто з України в США. Тоді в даному випадку 75 днів, але на який склад вона вас назначить, це будуть великі питання. Добре. І план доставки в кілька пунктів призначення, усі відправлення в плані з кількома пунктами призначення мають надійти протягом 30 днів після надходження першого вантажу в цьому плані. Тобто, якщо вас розподілили там на план кількома пунктами призначення, то з першого вантажу 30 днів до останнього вантажу, який має прибути, так, в цьому плані. І, ну, які ми можемо дати поради? Щоб уникнути проблем, рекомендуємо порахувати з своєю логістичною компанією найкращі варіанти доставки, враховуючи з обмеженнями Амазона, або відправляти вантаж на преп-центри, склади, які можуть обробляти цей вантаж. І вже потім при потребі відправляти на Амазон. Ти згоден з цим? Так, я повністю згоден. Тобто, наскільки я розумію, це, ну, в випадках, тобто, як сказати, у тих витратах, які можуть створити нюанси Амазона зараз, можна потрапити на набагато більшу кількість витрат, ніж ти планував, просто відправляючи умовно на Амазон. І не забуваємо, що Amazon також бере додаткові фі за шипмент, які не надійшли, за кожну одиницю. Тобто, якщо умовно дійшло там певна кількість, повинна дійшла дійти певна кількість і щось не дійшло, то тоді виникає певне питаннячко. Ну що, шановні слухачі, ми були дуже раді вас чути, бачити. Можливо, навіть хтось написав нам в чаті. Дякуємо вам за це. Ми потім подивимось. На всі коментарі ми будемо відповідати. Якщо у вас є певні запити, з вами був Антон і Олександр, можете звертатися як до логістики, так і до складів. Більше зверніть увагу все ж таки на CRM, CRM і склади, тому що саме в цій CRM можете побачити все взагалі. Свій вантаж, де він пливе, і найголовніше, ви потім потрапляєте в склад, і все є про склад. Взагалі все. Тобто, я просто знаю досвід роботи з іншими складами, я не кажу так про всі, можливо, у когось також є, але, ну, тобто, ми знаємо там багато складів, насправді, і всі кажуть, ми робимо CRM, і там вже певну кількість років її роблять. Це, знаєш, такий міф в логістиці, що в тебе є повна зроблена, сказати так,
CRM, яку певний клієнт зрозуміє з першого разу. Так? Так. Тому що є багато випадків. Тому зверніть увагу на склади. Чому? Тому що в нас складів де є? Давай ще раз. В Каліфорнії у нас є, в Техасі, в Нью-Джерсі, в Канаді, в Онтаріо та в Бритиш Колумбії та в Лондоні. Ти пропустив один склад, Лос-Анджелес. А, Каліфорнію сказав, так, да, добре. А то менеджер там вже сумує Каліфорнії за позаду. Добре, шановні слухачі, були раді вас побачити, були раді вас почути. Приєднуйтесь до наступних вебінарів, дивіться вебінари пана нашого директора Андрія. Бажаємо вам успіхів та продажів на Амазоні і мирного неба. До побачення.